7:45 в ефірі «Факти», коротко про головне. Доброго ранку. У зоні АТО загинув один український воїн, ще двоє дістали поранення. За минулу добу бойовики 61 раз обстріляли наші позиції. Епіцентром протистояння залишається Приморський напрямок. Тут ворог гатить із великокаліберної зброї. Обстріляли Водяне, Мар'їнку, Широкине та Гнутове. На Донецькому напрямку під ворожим вогнем українські опорні пункти поблизу Авдіївки та шахти Бутівка. На Луганському – Кримське та Новозванівка. На лінії фронту зафіксовано роботу протитанкового ракетного комплексу та БМП. Росія заблокувала нову резолюцію Ради безпеки ООН, у якій засудили хімічну атаку сил Асада у Сирії. Це вже 8-ма резолюція по Сирії, яку Радбез не ухвалив через російське вето. Проєкт документа розробили Велика Британія, Франція та США. У ньому йдеться про необхідність розслідувати інциденти із застосуванням хімічної зброї в Сирії. Російський представник Володимир Сафронков на засіданні поводився неадекватно. До британського посла Меттью Райкрофта звертався на «ти». Росіянину не сподобалося, що у своєму виступі британець заявив, що Кремль зловживає правом вето, підтримує режим Асада та застосування хімічної зброї. Все делаете для того, щоб це взаємодействие було подорвано. Именно поэтому посмотри на меня. Глаза-то не отводи, что ты глаза отводишь? Поэтому именно поэтому ты сегодня ничего не сказал о политическом процессе. Влада невизнаного Придністров'я на законодавчому рівні зробила російський прапор другим державним. Відтепер на усіх держустановах вивішуватимуть і російські, і придністровські стяги. У пояснювальній записці до закону сказано, це демонструє прагнення жителів регіону приєднатися до Російської Федерації. Нагадаю, раніше так звана влада Придністров'я постановила привести місцеві закони у відповідність до російських. Компанія Toyota випустила робота, який допомагатиме людям похилого віку тренуватися. Зовні пристрій скидається на бігову доріжку, однак є ще монітор, вмонтований штучний інтелект і дзеркало, аби спостерігати за тим, як рухаєшся. Робот допомагає хворим згинати і розгинати кінцівки, тренувати м'язи, підходить навіть для тих, у кого частковий параліч. Свій пристрій Toyota розмістить у 100 медичних установах Японії. Чому ми створили цього робота? Хотіли зробити щось корисне для людей і соціуму. Тому що довкілля змінюється, і наш автомобільний бізнес має відповідати новим потребам. Китайські автовиробники розпочали експансію у новому для себе сегменті розкішних позашляховиків. Great Wall створив спеціальний лакшері-бренд Way і показав першу машину V8. Усі ліхтарі світлодіодні, велика радіаторна решітка та спарені вихлопні труби натякають на спортивні гени. Але до спортка Кара Віві далеко. Дволітровий двигун на 234 кінські сили розганяє авто до сотні аж за 10 секунд. У кросовера усі сидіння шкіряні з підігрівом та вентиляцією. В інтер'єрі багато алюмінію і дерева. Камеру заднього огляду вмонтували в дзеркало. У продаж V8 надійдуть уже в кінці місяця за ціною від 22 тисяч доларів. Просто зараз на СТВ Спорт з В'ячеславом Цимбалюком, а наступний випуск фактів вже о 8:45. Дивіться, до зустрічі. Мешканці 5 районів Вінниччини отримали змогу спробувати себе у ролі підприємців. Миронівський хлібопродукт оголосив другий етап інвестиційного соціального проєкту «Село. Кроки до розвитку». Тож для жителів села буде проведено конкурс. Передбачається надання 20 грантів. Вартість кожного – 40 тисяч гривень. Вони повинні підняти підприємницьку хвилю всередині громад. Ті люди, які хочуть щось почати, мають ідеї, хочуть щось почати робити, але в них немає стартового капіталу. Мало того, їм буде потрібна консультація, бізнес-консультація від великого партнера. Це ціль цього проєкту, щоб в кожному малому селі, в кожному малому регіоні зародити підприємництво. Підтримки саме великого вітчизняного інвестора чекали і самі підприємці. Адже, як правило, нині більшість грантодавців – це іноземці. Великий бізнес, він починає виконувати європейську директиву. Там закладений такий принцип, який каже, спочатку думай про мале. У травні розпочнуться семінари та публічні обговорення щодо умов отримання грантів від Миронівського хлібопродукту.
Час спорту на ICTV. Я В'ячеслав Цимбалюк. Доброго ранку. Реал переміг у Мюнхені, а Криштіану Роналду першим в історії забив 100 голів у Єврокубках. Визначна подія сталася напередодні у чвертьфіналі Ліги чемпіонів у матчі проти Баварії. Дубль португальця у ворота мюнхенців приніс Реалу вольову перемогу. Двобій складався непросто для іспанців. Господарі відкрили рахунок на 25-й хвилині, визначився Відаля. Наприкінці тайму чилієць згаяв шанс подвоїти перевагу, коли не забив пенальті. Однак після перерви Реал наче підмінили. Спочатку Роналду провів свій 99-й м'яч у клубних турнірах УЄФА, а потім Баварія залишилася в меншості. Мартінес за 4 хвилини примудрився заробити 2 жовті картки. У більшості німців на 77-й хвилині добив Роналду 2-1. Інший мадридський клуб Атлетіко переграв Лестер 1-0. Єдиний гол з пенальті забив Грізман. А найбільш результативним видався матч у Дортмунді, Борусії та Монако. Поразка дортмундців 2-3 не виглядає катастрофою, якщо враховувати, що після першого тайму вони програвали 0-2. Після поєдинку наставник Борусії не стримував обурення, адже німцям довелося грати за добу після вибухів бомб біля автобуса команди. Причому постраждалим від нападу футболістові Марку Бартра довелося навіть робити операцію. Нашою думкою ніхто не цікавився. Бартера лише забрала швидка, а ми вже отримали смс, що УЄФА вирішила перенести гру на наступний день. Це огидно. З нами вчинили так, немов у автобус просто влучила пивна пляшка. Саме через вибухи в Дортмунді заходи безпеки на поєдинках у Мюнхені та Мадриді були надзвичайні. Безпрецедентну кількість правоохоронців заділо, зокрема, перед матчем між Атлетико та Лестером. Понад 1000 поліцейських. Втім, напевно, силовики занадто переймалися антитерористичною загрозою. Ледь не прогавили дещо більш прогнозоване, ніж вибух бомби. Просто на центральній площі Мадрида Пласа Майора англійські фани влаштували масштабні безлади. Спершу особливо агресивні вболівальники Лестера провокували іспанців, викрикуючи, зокрема, «Гібралтар наш», а потім вчинили сутичку з поліцією, яка намагалася їх втихомирити. Коли ж підійшла важка кавалерія, англійським фанам стало не переливки. Причому під жорстокі кайки мадридської поліції потрапили навіть не агресивні англійські вболівальники поважного віку. Врешті кілька англійців стали травми, ще 8 заарештували. А сьогодні стартує чвертьфінальна стадія в Лізі Європи. Головний фаворит турніру Манчестер Юнайтед розпочне 1/4 в Бельгії матчем проти Андерлехта. Фахівці не особливо вірять у команду Лукаша Теодорчика. Ймовірність перемоги господарів 24% проти 49% в манкуніанців. Шанси Андерлехта на нічию також невеликі – 27%. Спонсор передачі «Парімач» грають вони, виграєте ви. Баскетбольний клуб «Дніпро» зрівняв рахунок у півфінальній серії української суперліги. Дніпровці, які поступалися чинному чемпіону Хіміку 0-2, виграли другий матч поспіль 81-65 і відновили паритет у серії 2-2. Тепер долю путівки до фіналу вирішить поєдинок в Южному в суботу. Поки що за тим же сценарієм розвивається інша півфінальна дуель між будівельником та черкаськими мавпами. Кияни виграли другий домашній матч і повели 2-0. Втім, остання звитяга над черкащанами далася господарям вкрай непросто. Менш ніж за хвилину до фінальної сирени мавпи вели 70-67. Втім, 2 очки Крутоуса та штрафні китки Дугата вивели вже будівельник в лідер. Шанс вирвати перемогу на останніх секундах мав Кобець, але не влучив триочковий. Тріумф будівельника 72-70 у Черкасах. Для виходу в фінал киянам достатньо виграти лише один поєдинок. Яке було дитинство депутатів та які стосунки народних обранців із найріднішими людьми, дивіться вже за мить у програмі «Ранок у великому місті».